мої маленькі друзі! З вами улюблена програма Kids English Club. І я її ведуча Тетяна, а поруч зі мною мої маленькі помічники Жанна та Андрійко, з якими ми сьогодні вітаємось у дуже цікаву подорож. Але щоб дізнатися в яку, треба відгадати загадку. Готові відгадувати? Так! Так! Коли хочеш ти читати, то повинен мене знати. А коли мене не знаєш, то нічого не вчитаєш. Що це, дітко? Алфавіт. Молодці! Алфавіт! Але вивчати ми з вами будемо англійський алфавіт. Ого! До речі, хочу вам відкрити маленьку таємницю, що у англійському алфавіті живуть аж 26 букв. Скажіть, Андрійко, Жанночка, ви готові? Так! Тоді давайте не гаяти часу і скоріш зазирнемо у гості до нашої першої букви. Скажіть мені, що це за буква? А. Ні, друзі, це її сестра з Британії. Звати її буковка «Ей», але вона дуже схожа на нашу літеру «А». Давайте разом повторимо, як звати її? «Ей». Молодці, вірно! А тепер, друзі, скажіть мені, ви уважні, дітки? Так! Дуже уважні? Так! Тоді давайте це перевіримо за допомогою моєї чарівної гри. І заодно вивчимо, як називаються носики, очі та губки. А ну-ка покажіть, де ви живуть носики. Ось тут. А очки? Ось тут. А губки? До речі, ви знаєте, що носики називаються nose. А ну-ка давайте разом скажемо. Nose. А тепер покажіть, де у вас очі. Де очі? Молодці! А вони називаються eyes. Eyes! А тепер покажіть, де у вас губки. Губки називаються lips. А ну-ка покажіть, де nose, eyes, lips, nose, eyes, lips, lips, nose, eyes, eyes. Nose, lips, lips, nose, eyes, eyes, nose, lips. Молодці! І справді дуже уважні дітки. А для самих уважних дітей я підготувала чарівні малюнки. Щоб краще запам'ятати ці слова, давайте ще раз повторимо. Ніс. Nose. Nose. Очі. Eyes. Eyes. Губи. Lips. Lips. Скажіть мені, будь ласка, що тут зображено? Драбина! Драбина, так, вірно. А для чого нам потрібна драбина, Жанночка? Щоб лазити і строїти замки для принцес. Молодець! Так, щоб будувати замки для принцес. Андрійко, скажи мені, будь ласка, для чого потрібна драбина? Щоб будувати великі будинки. Молодець! Але тепер уважно подивіться на неї, на нашу драбину. Протріться чинята і скажіть, на що вона схожа? На букву? Молодці! І справді дуже уважні, але в мене є ще один малюночок для вас. Скажіть, що зображено тут? Ракета! Ракета, так, вірно, це ракета. А для чого потрібна ракета? Що вона робить? Літає у космос. А хто живе у космосі? Інопланетяни! Інопланетяни, молодці! Але якщо уважно подивитися, то скажіть, що тут зображено? Ей! Буковка Ей! Але щоб краще її запам'ятати, давайте спробуємо її намалювати. Для цього вам знадобиться олівець або ручка та аркуш паперу. Давайте з нами, наші маленькі телеглядачі.
Ой, дуже гарно! А для того, щоб ще краще запам'ятати нашу літеру «Е», давайте зробимо з вами солодке печиво. Скажіть, ви любите солодощі? Так! Дуже любите? Так! Тоді давайте переступимо до нашого приготування. Щоб зробити наше печиво чудовим та неповторним, нам знадобиться ось таке печиво, вершки, мармелад, родзинки та солодка присипка, а також пензлики. А ось у нас уже все готово для приготування нашого печива. Зараз, Андрійко, бери цей крем і скоріш його розмазуй по всьому нашому печиву. Це буде чарівна хмарка для нашої букви «Е». А ну-ка, хто швидше, скоріш розмазуємо. Я все. Все, молодець. Жаночка, ти теж все? От так, молодчинка, давай мені пензлик. Молодці, дуже гарно вийшло. А тепер скажіть мені, друзі, а буває картина без рамки? Ні. Не буває, тому в цьому нам допоможе ось такі чудові родзинки. Так, тримайте родзинки, беріть в ручку. І треба зробити ось так рамку. Давай скоріш, потім заберемо, давай. Так, Женечка, тобі допомогти чи ти сама? Сама. Сама? Молодець. Але ви знаєте, наша картина може бути пустою? Ні. Ні, звісно, ні. Тоді зараз треба написати літеру «Е». Для цього нам знадобиться ось такий мармелад. Ну, щоб печиво стало ще чарівніше, нам знадобиться ось така чарівна присипка. Скоріш беремо нашу присипочку і посипаємо наше печиво. А тепер покажіть мені ваші чудові картини. Андрюшанок покаже. Яка краса! Жаночка, покажи скоріш свою картинку. Молодці, ви справжні художники. А наша програма добігає кінця. Сьогодні ми з Жанною та нашим Андрійком познайомились з нашим алфавітом та вивчили першу букву, як у дітки. Букву «Е». Та як називаються носики, очі та губки? Давайте ще раз згадаємо. Ніс. Nose. Очі. Eyes. Губи. Lips.
Друзі, а наступного разу ми будемо вивчати другу букву англійського алфавіту – букву B. Тому слідкуйте за нашими випусками, а з вами була ваша ведуча Тетяна та мої помічники Жанна та Андрійка. На все добре! Бувай!